архівні кадри жахливого паводку 2001 року. Тоді бурхлива річка Шукурка зносила все на своєму шляху. І таку картину жителі Великого Бочкова бачили неодноразово. Пан Іван розповідає, скільки разів в їх селищі вода виходила з берегів, важко і порахувати. 89-91 року великі наводнення було. Тут була вода досить. Там у центрі була півметр вода. Саме було страшне тими роками, тут був міст Жизнедорожний із Румунії. І 88 року ми розібрали рельси і вода забрала його, звернула його. Молодше покоління пригадує, зсуви і підтоплення відбувалися у Великому Бочкові і відносно нещодавно. 2010 рік, по-моєму, так, 8-й рік були підтоплення, наскільки пам'ятаю. І всього цього можна було б уникнути, якби в селищі провели роботи із берегоукріплення. Наразі у Бочкові очищують русло річки Шупурка та проводять його регуляцію біля автомобільного мосту, аби зменшити навантаження на береги і поліпшити прохідність під переправою. Проте про берегоукріплення наразі мова не йде. Роботи виконуються за кошти місцевого бюджету, тобто селищної ради, яка винайшла кошти для того, щоб частково хоча б було розчищені гравійно-кам'яні наноси, які погано впливають на береги річки і на саму водопропускну можливість. Завдяки регуляції русла річки намагалися вирішити проблему і на Тячівщині у селі Вонігово, адже на відновлення зруйнованої гідротехнічної споруди коштів не було і немає ні в районі, ні в області. Тут під час чергового паводку бурхлива річка розмила дамбу протяжністю 140 метрів. Хоч регуляція русла річки сьогодні коштує недешево і не завжди ефективна, але на відновлення дамби в області грошей немає. 400 тисяч гривень. У двох місцях. В одному місці десь 250 метрів і в другому около 300 метрів. То не помогло, то може дві неділі потримала ті регулювання, то русло, ой, вода прийшла, все змило. Опора високовольтної лінії електропередач у Вонігові всього за кілька метрів від обриву дамби, тож чергове підняття води може залишити населений пункт без світла. До того ж, черговий підмив загрожує затопити пів села. Внизу зараз брати від церкви, і до самого переїзду все буде в воді, все село буде в воді. Відновлювати дамби, проводити роботи із берегоукріплення і загалом комплексного протипаводкового захисту мали б за кошти всеукраїнської програми ТИСА. Але, за словами Сергія Стойки, із 2010 року її не фінансують, вона є тільки на папері. Ну, на території Тячівського району таких проблемних ділянок маємо 24. На території Рахівського району 19. Орієнтовною вартістю для того, щоб тільки ліквідувати проблеми і не вести будівництво, біля 300 мільйонів потрібно тільки на території Тячівського, Рахівського району, щоб ліквідувати проблеми. Сьогодні в області, якщо й проводять роботи із протипаводкового захисту, то виключно за кошти місцевого чи обласного бюджетів. До того ж, часто підрядники працюють в борг. Виконуються берегоукріплюючі роботи в Тячіві, в Тячівському районі, вище села Дубового, тобто це Красна, Ущорна, Руська, Мокра, загальною вартістю 32 мільйона. На даний момент роботи ведуться в Руській, Мокрій і в Ущорній. Підрядники вже закінчили деякі об'єкти, на деяких ще ведуться роботи, але, на жаль, ці роботи не профінансовані, тобто підрядники виконуються за власні кошти ці роботи. Де повинно профінансуватися за обласний і місцевий бюджет, ну, взагалі-то за державний бюджет. На більшість проблемних ділянок, що потребують берегоукріплення, немає і проектних документацій, адже навіть їх виготовлення коштує недешево. Тож, за словами Сергія Стойки, потрібно вишукувати кошти. Оскільки держава протипаводкові програми не фінансує, водники краю разом із чиновниками часто шукають підтримки за кордоном, беручи участь у різних європейських програмах. І, можливо, невдовзі саме таким чином проблеми із частими підтопленнями в області вдасться вирішити.